Тернополянин Віталій розмитнює автомобіль. Чоловік хоче скористатися пільговими умовами, які діють до 30 червня. Каже, в черзі на митниці стоїть два дні поспіль. Хтось навіть і ночує тут на митниці, щоб загнати машину. Дуже хороша можливість для людей зараз, які фінансово не спроможні, купити в нас машину, бо так як ми знаємо, вони дорогі. Купити щось за кордоном дешевше, але мати собі навіть якусь сімейну машину. Під час дії нульового розмитнення у Тернополі оформили 8100 автомобілів, розповідає заступник начальника відділу тернопільської митниці Андрій Северин. Сума наданих пільг тернопільською митницею при оформленні таких транспортних засобів становить на сьогоднішній день 925 мільйонів гривень. Щодня тернопільська митниця оформляє 150 автомобілів. Заступник голови обласної філії громадської організації «Автоєвросила» Сергій Завидовський каже, через завершення пільгового періоду для розмитнення автівок утворилися черги й на кордоні України. Зараз цілий світ з нас сміється, черги, поляки сміються, то сьомо. Але повірте мені, що це вина в цьому влада, тому що люди хочуть просто зекономити. Не стоїть питання заробити, стоїть питання зекономити. Якби було нормальне розмитнення 500, 600, 700 доларів, 10 розмитнення, то би не було таких черг і всі би сплатили, ще би було. Машина, яка коштує 1000 євро за кордоном, в Україні потрібно за неї заплатити біля 3,5 тисяч доларів розмитнення. Як розповів заступник начальника відділу тернопільської митниці Андрій Северин, під час дії нульового розмитнення громадяни звільняються від сплати мита, ПДВ та акцизу. За його словами, від 24 березня не оподатковуються митними платежами легкові автомобілі, кузови до них, причепи, мотоцикли, а також транспортні засоби для перевезення більше 10 осіб. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.